Два дні перемов за участі 42 країн. Україна провела чергову, уже другу зустріч щодо формули миру президента Зеленського. Форум відбувся у Саудівській Джиді наживо та в офлайн форматі. І за словами очільника української делегації, це були дуже продуктивні консультації щодо ключових принципів, на яких має будуватися справедливий і міцний мир. У нас була надзвичайно чесна, відкрита розмова, під час якої представники кожної країни могли озвучити свою позицію і бачення. Були різні погляди, але всі присутні засвідчили відданість своїх країн принципам статуту ООН, міжнародного права та поваги до суверенітету і непорушності територіальної цілісності держав. Гучних заяв за результатом цього зібрання не очікували. Його мета – презентувати українську формулу миру і сформувати єдине її бачення для країн з різними політичними поглядами. Важливості цього наголошує Володимир Зеленський. Всіх єднає пріоритет міжнародного права, і саме для цього Україна запропонувала формулу миру, бо міжнародний порядок, заснований на правилах та порушений російською агресією, має бути відновлений. На зустріч у Джиді не позвали Росію, натомість були присутні і багаторічні партнери України, і країни, що не входять до західного табору, зокрема Індія, Єгипет, Бразилія та ПАР. Особливим успіхом Київ вважає участь Китаю, адже це свідчить, що Пекін переглядає свою дипломатичну стратегію. Президент України подякував нашим дипломатам за проведену роботу та підкреслив, що на полях форуму в Джиді вдалося провести також низку двосторонніх перемов. Чим більшою буде консолідація світу заради відновлення справедливого миру, тим швидше буде покладено край бомбам, ракетам, якими Москва хоче підмінити норми міжнародного права. Під час перемов в Джиді Київ розраховував залучити окремі країни до реалізації конкретних пунктів української формули миру. І, як повідомляють в Офісі президента, більшість із них уже визначила свою роль у цій роботі і продовжуватиме її на різних рівнях. Програмою «Максимум» для цього форуму називали призначення глобального саміту миру за участі керівників держав, який Київ розраховує провести вже цієї осені. Офіційно про такі домовленості поки не повідомляють, хоча в ЄС вважають, що зустріч такого масштабу цілком імовірно організувати до кінця року. Ольга Жидецька, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».